Розділ восьмий, де прочитають чарівний дотеп останнього короля. Влітку він перетворюється на жабу, і ввечері, як починає смеркати з вугільної баржі або щовна праль біля Аустерліцького та Єнського мостів, стрімголов кидається в сену ламаючи всі приписи поліції і скромності. А втім, поліцаї пильнують і наслідком цього бувають високодраматичні становища. Одне з них спричинилося до братнього пам'ятного вигуку. Цей вигук, що став відомим коло 1830 року, становить собою стратегічне попередження гаменом Гамена його скандують, мов вірші Гомера з непіддаваною інтонацією елевзінських малопей на святах Міневри. В ньому чується античне евоє. Ось він. Ое, Тіті, Е, справа погана, фараон. Забирай своє манаття та тікай через стічну трубу. Іноді ця мошка так кваліфікує себе він сам уміє добре читати. Іноді вміє добре писати і завжди вміє писати погано. Шляхом якогось таємничого, взаємного навчання вони набувають усіх талантів. Корисних у громадському житті. Від 1815 до 1830 року, гамен наслідував белькотіння індика. Від 1830 до 1848 малював на стінах грушу. Якось улітку, увечері, повертаючись пішки додому, Лугі Філіп побачив малесенького гамена, який, ставши навколішки, обливаючись потом. Малював вугіллям величезну грушу на одному з товпів град Нейльського палацу. Король, з добродушністю, що її він дістав у спадщину від Генріха IV, допоміг хлопцеві закінчив ту грушу і дав йому золотий, сказавши Груша є й вище. Амен любить метушню. Йому подобається бурхливе становище. Священників він ненавидить. На університетській вулиці. Один з цих юних молодців показував якось довгого носа воротам будинку номер 69. Чому ти показуєш носа цим воротам? спитав його перехожий. Там живе піп. відказав гамен. І справді, там жив папський нунцій. Та хоч який вольтеріянець той гамен, але при нагоді він вступає до церковного хору і тоді під час відправи тримається пристойно. Є дві речі, що їх він, мов тантал, завжди прагне і ніколи не досягає повалити уряд і дати залатати свої штани. Гамен чудово знає всіх поліцаїв Парижа, і, зустрівшись з яким-небудь з них, завжди зуміє назвати його на ім'я він перелічить їх усіх, він вивчає їхні характери і має точні відомості про кожного в душах поліцаїв він читає відразу. Він не вагаючись, і зараз скаже вам Такий от зрадник, той з люка, той гарний хлопець, той дивак. Всі ці слова зрадник, з люка, гарний хлопець, дивак, в устах його мають особливе значення. Той вважає, що новий міст його власність і не дозволяє публіці ходити по карнизу за поручнями. У того мантія смикати людей за вуха. Точно, РОЗДІЛ дев'ятий. Душа давньої галії Було щось від цієї дитини в Поклена, сина ринку. Було воно і в Бомарше. Гаменство один з нюансів гальської, тобто французької душі. Домішане до здорового розуму. Воно інколи зміцнює його, як алкоголь зміцнює вино. Іноді воно буває хибою. Гомер пережовує одне й теж. нехай. А Вольтер, можна сказати, гаменствує. Каміл де Мулен був мешканцем передмість. Шампіоне, що брутально поводився з чудесами, вийшов з паризького бруку. Бувши ще зовсім малим, він оскверняв портики церков Сен Жан та Сен Етьєн. Паризький гамен поштивий, іронічний, зухвалий, у нього погані зуби, бо він погано харчується. І шлунок його не в порядку, і гарні очі, бо він розумний. Навіть перед самим Іяговою він вистрибом збіг би сходами до раю. Він добре б'ється ногою. Для нього можливі всі зміни він грається в рівчаках і виростає, коли починається повстання, його зухвальство не зменшується перед картеччю. Він шибаник, і він герой. Як маленький фіванець, трусить він шкурою лева. Барабанщик бара був паризьким гаменом. Він кричить Вперед. Як кінь святого письма каже Іди. І за хвилину з хлопчиська стає велетнем. Ця дитина вулиці і є дитина ідеалу. Виміряйте цю відстань від Мольєра до бара. Одним словом, гамен це істота, яка бавиться, бо вона. Нещаслива розділ 10 десятий ЕЧЕ еще, це Париж, це людина. Підсумовуючи ще раз попередні розділи. Скажемо, що теперішній паризький гамен це те, чим був колись римський грекулюс, народ дитина із зморшкою старого світу на лобі. Гамен це радість нації, і разом з тим її хвороба, хворобу, яку треба лікувати. Чим освітою, освіта оздоровлює, освіта запалює все великодушне, що є в соціальному ладі нації, випромінюють себе наука. Література, мистецтво, освіта. Робіть людей. Робіть людей, освічуйте їх, щоб вони зогрівали вас. Рано чи пізно, а велике питання загальної освіти постане з непереможною силою справжнього абсолюту, і тоді тим, хто буде правити, додержуючи французького ідеалу, доведеться вибирати або діти Франції, або Паризькі гамени, або полум'я в світлі. Або блудні вогники в темряві, гамен уособлює Париж, а Париж уособлює Всесвіт. Париж це підсумок, це дивовижне місто містить у собі в скорочених розмірах і старовинні, мертві вже звичаї і звичаї сучасні. Хто бачить Париж, той нібито бачить зворотний бік усієї історії з небом та сузір'ями у проміжках. У Парижі є свій капітолій, міська ратуша, свій парфанон, Собор Паризької Богоматері, свій Авантінський горб, – Сен-Антуанське Передмістя, Свій Азінаріум, Сорбонна, Свій пантеон, Пантеон Французький, Своя Свята Путь. Бульвар італійців. Своя башта вітрів. Громадська думка. А римське місце страти він заміняє жартами. Його махо чепурун, зветься хвалько, його транстібаринець зветься мешканцем передмістя, його гамал носієм з ринку, його лацароні звуться злодіями, його кокні зветься чепуруном. Все, що є будь де, є і в Парижі. Жінка, яка торгує рибою на Дюмарсе, ні в чому не поступається зеленярці Авредіпа Дискобол Ваянус – Відроджується в канатоходці Форіозо. Тарапонтігонець Мілес міг би взяти під руку гранадера Вадебонкера. Торговець старими речами Дамазіп почував би себе щасливим у крамниці випадкових речей. Венсен заарештував би Сократа, так само, як Агора посадив би у в'язницю дідро. Грамо де Лареньєр винайшов роздбів на салі, як куртілій. Винайшов підсмаженого їжака, під кулею арки на Майдані Зорі знову з'являється трапеція плавта, мечоїдець спеціли, якого зустрів апулей, ковтає шпаги на новому мості, небіж рамо іде в парі з паразитом куркульйоном. Ергазіл попросив би Егрефейля представити його Камбасересові чотири римські модники Альцезімарх, Федром, Діаволус і Агріпа спускаються з куртілля у поштовій кареті лабатю, а Влгелій ненадовший час зупинився б перед Конгріо, ніж шарнодьє перед Полішенелем. Мартон не тигриця, але й Пардаліска не був драконом. Жартівник пантолап в англійському кафе бере на глум Вівера Номентана, Гермоген тенор на єлисейських полях. А біля нього же брак тразій, одягнутий блазнем, збирає гроші. В'їдливий добродій, що зупиняє вас, вхопивши за гудзик пальто в тюєльрі, змушує вас через дві тисячі років повторювати слова Теспорія Квіс пропарантем ме прехендіт паліо. Тобто хто вхопив мене за плащ, коли я поспішав. Сюренське вино пародіює вино з Альби, червоні винця в дезож'є Врівноважують велику чашу Белатрона, на кладовищі Перлашез після нічного дощу мерехтять над землею такі самі вогники, як мерехтіли й на ескіл'ях, а могила бідака, куплена на п'ять років, варта взятої напрокат труни римського раба. Знайдіть хоч щось, чого не було б у Парижі. У чані Тріфонія нема нічого, чого не містив би у собі чан месмера. Ергафікас воскресає в каліостро. Брамін Васафанта втілився в графа Сен Жермена. На кладовищі Сен Медар творяться чудеса не гірші, ніж у мечеті у Мом'є в Дамаску. В Парижі є свій Езоп, Майє і своя канідія мадмуазель Ленорман. Париж, як і дельфи, лякає громовичних реальностей видів. Він крутить столи. Як Додон три ноги, він садовить на трон гризетку, як Рим садовив куртизанку, і якщо луї XV гірший за Клавдія, то мадам Дюбаррі у всякому разі краща за мессаліну. В небувалому типі, який вижив і з яким ми зустрілися, Париж сполучає грецьку наготу, єврейське нещастя і гасконське гостре слово він змішує Діогена з Іовом і паяцом. Вдягає цей привид у старі номери конституціоналіста і створює шодрюка дюкло. Хоч за плутархом тиран не старішає, Рим під владою сулли, як і під владою доміціана, корився і охоче доливав води в своє вино. Тібр був летою. Коли можна повірити трохи доктринерській похвалі Біска Тіберім Габемус Бібере Тіберім «Іт ест седітіонем облівісті. Проте гракхів маємо тібр. Пити тібр означає забувати про заколоти. Париж випиває за день мільйон літрів води, але це не заважає йому бити при нагоді на сполох і дзвонити на гвалт. А взагалі, Париж славний хлопець, він по королівському згоден на все він не врадує в питаннях про Венеру. Його красуня. Готентотка, коли він сміється, він прощає, бридота звеселяє його, потворність викликає сміх, Порок розважає будьте смішні і можете бути негідником. Його не обурює навіть лицемірство, це й верх цинізму. Він настільки освічений літературно, що не затикає носа перед базілем. А молитва тартюфа. Скандалізує його не більше, ніж сердила горація Пріна. Профіловій Парижа не бракує жодної риси обличчя Всесвіту. Бальмабіль не танці на Янікульському. але перекупка одягу стежить за лореткою так само, як сважка Стафіла стежила за невинною Планезією. Комбатська застава не колізей, але люди лютують там так ніби на них дивиться Цезар, сірійка корчмарка принадніша за матінку саге, але якщо Вергільї вчащав до Римських Остерій, то Давід Анжерський, Бальзак і Шарле нерідше сідали до столу в паризькому шинку. Париж королює, і генії сяють у ньому, а Донай пролітає там на своїй дванадцятиколісній колісниці, що кидає громи та блискавки. Сілен в'їздить туди на своїй ослиці. Сілен. Читайте Рампонно. Париж синонім космосу. Париж це Афіни, Рим, Сібаріс, Єрусалим, Пантен. Тут, у мініатюрі, всі цивілізації і всі варварства також. Париж дуже сердився б, якби не мав гільотини. Трохи Гревського майдану річ добра. Що було б з цього постійного свята без такої приправи? Наші закони мудро подбали про це, і завдяки їм кров з ножа, краплина по краплині, стікає на вічний паризький карнавал. Розділ одинадцятий Глузувати це королювати. Границь у Парижа ніяких. Жодне місто не мало такої влади, яка іноді глузує з тих, кого підкоряє. Подобатись вам, о афінці, сказав Олександр. Париж диктує більше, ніж закони. Він диктує моду. Париж запроваджує більше, ніж моду. Він запроваджує рутину. Париж, коли схоче, може бути дурним, і іноді дозволяє собі таку розкіш. Тоді дурнішає разом з ним цілий світ. А потім Париж прокидається, тре собі очі, гукає Ну та й дурень же я. І вибухає сміхом просто в обличчя родові людському. Що то за диво таке місто? І цікаво те, що грандіозне й кумедне добре вживається в ньому поруч. І що вся ця пародійність не перешкоджає всій його величі, і що той жарот сьогодні може сурмити в сурмо страшного суду, а завтра дуріти під дудку. Париж надзвичайно радісний, його веселощі як блискавка, його фарс держить Скіпетр у руках, урагани його народжуються інколи з його гримаси, його сполохи, його свята. Його шедеври, його чудеса, його епопеї луною йдуть аж до краю світу, так само, як і його дотепи. Сміх його це кратер вулкана, що забрискує всю землю. Він нав'язує народам свої карикатури і свої ідеали. Найвищі пам'ятники людської цивілізації зносять його іронію і віддають на волю його вихваток свою вічність. Париж Пишний. У нього є чудесне 14 липня, що визволило земну кулю. Він змушує всі нації складати свою присягу у залі Жідепом. Його ніч, 4 серпня, за три години покінчила з тисячолітнім феодалізмом свою логіку він робить мускулом однодушного бажання він множиться в усіх виглядах прекрасного. Відблиском свого сяйва виповнює Вашингтона, Костюшка, Болівара, Боцаріса, Рієго, Бема, Манена, Лопеса, Джона Брауна, Гарібальді. Він скрізь, де засвічується майбутнє, в Бостоні у 1779 році, на острові Леоні, в 1820. -му. в Пешті 1848. -го. У Палермо в 1860-му. Він шепче всемогутній пароль Свобода. на вухо американським аболюціоністам, що зібрались на Поромі Гарпера, і анконським патріотам на березі моря в Аркі, перед таверною готці. Він творить канаріса, він творить кірогу, він творить пізакана, він випромінює на землю велике, підштовхуваний його подихом. Байрон їде і умирає в Місолонгі, а Мазе вмирає в Барселоні. Він трибуна під ногами Мірабо і кратер під ногами Робесп'єра, його книги, його театр, його мистецтво, його наука, його література, його філософія це підручники для всього людського роду. У нього є Паскаль, Рені, Корнель, Декарт, Жан Жак, Вольтер. На кожну хвилину і мольєр на всі сторіччя. Він змушує всі народи говорити його мовою, і ця мова стає словом він збуджує в усіх розумах ідею прогресу, Викувані ним визвольні догмати стають за правило для всіх поколінь і, починаючи від 1789 року, всіх героїв усіх народів надихають його мислителі і його поети. Це не заважає йому гаманствувати. І цей неосяжний геній, званий Парижем, що світлом своїм преображає світ, на стіні храма тезея малює вугіллям ніс божіньє і пише Кредвіль злодій на пірамідах. Париж завжди показує зуби. Коли він не бурчить, він сміється. Такий цей Париж. Дим з його демарів – Ідеї всесвіту, купа грязі та каміння, коли хочете, але насамперед моральна істота Париж більше, ніж великий, він безмежний. А чому? Тому що він насмілюється насмілюватися Ось якою ціною здобувають прогрес, всі великі перемоги більше чи менше нагорода сміливості для того, щоб сталася революція. Мало ще, коли її показує Монтескіє, проповідує дідро, провіщає бомарше, розраховує Кондорсе, підготовує Аруе, передбачає руссо. Треба ще, щоб наважився Дантон. Крик сміливіш. Це фіат люкс. Хай буде світло. Для поступу людства треба, щоб на вершинах воно завжди бачило благородні зразки відваги. Хоробрі вчинки засліплюють історію і є одними з найкращих світичів для людини. Зоря насмілюється, коли займається. Пробувати, насмілюватись, настоювати, опинатися, бути вірним собі, боротися з долею, не боятися катастрофи і дивувати її своєю безстрашністю перед нею, то нападати на несправедливу силу, то знущатися з п'янілої перемоги. Триматися, ставити опір, ось приклади потрібні народам, і світло, що електризовує їх. Та сама страшна блискавка вдаряє і факела Прометея, і з люльки Камброна. Розділ 12. Майбутнє, що таїться в народі. Парижанин, навіть дорослий, завжди залишається гаменом. Змалювати дитину це значить змалювати Париж. Ось чому цього орла ми вивчали на маленькому горобчику. Паризька раса повторюємо найбільш виявляє себе в передмістях там вона чистокровніша, там видно справжню її фізіономію. Там народ працює і страждає, а праця та страждання це два обличчя людини. Є там, по глибоких закутках, сила різних чудних типів, починаючи від вантажника в рапе і до шкуродера з манфокона фекс урбіс подонки міста кричить ціцерон. Моп чернь, додає ображений берг, простий люд, чернь, набрід. Все це легко сказати. Нехай так. Але що ж з того? Яке мені діло, що вони ходять босі? Вони не вміють читати. Тим гірше хіба ж покинете ви їх через це, чи зробите ви з їхнього лиха прокляття? Хіба світло не може пройти в ці маси? Повернімось до нашого вигуку, світла, і повторімо його. Світла, світла. Хто скаже, що ця темрява не стане ясною? Хіба революції не преображають? Ідіть, філософи, учіть, освічуйте, запалюйте, думайте вголос, голосно промовляйте, виходьте весело під сонце, братайтеся з народом, провіщайте добрі новини, роздавайте щедро букварі, Проголошуйте права, співайте марсельєзу, сійте ентузіазм, зривайте з добів зелені галузки, зробіть з ідеї вихор. Цей натовп. Може бути прекрасним. Навчимось використовувати цю велику пожежу принципів та чеснот, яка певними годинами потріскує і палає. Ці голі ноги, ці голі руки, це дрантя, це неудство, ці мерзенства, ця пітьма можуть бути використані для досягнення ідеалу. Гляньте крізь народ, і ви побачите істину. Киньте в горно цей нікчемний пісок. Що його витопчете ногами, нехай він розтопиться там, почне кипіти, і тоді з нього вийде розкішний кристал, з допомогою якого Галілей і Ньютон відкриватимуть зорі. Розділ Маленький гаврош Років через вісім чи дев'ять після подій, описаних у другій частині цієї історії, на тампольському бульварі і в околицях Шатодо можна було бачити хлопця десяти-12 років. Він досить точно відповідав би накиданому вище образові гамена, якби у нього не було так порожньо та сумно на серці, хоч на устах його. Грала дитяча усмішка. Він носив чоловічі штани, що їх він проте дістав не від батька, і жіночу кофту, яку не дістав він від матері. Якісь чужі люди з милосердя вдягли його в це шмаття. А втім, у нього були й батько і мати, тільки батько ніколи не думав про нього, а мати його не любила. Він належав до тих найбільш гідних жалю дітей. Які, маючи батьків, залишаються сиротами, цей хлопець ніде не почував себе так добре, як на вулиці, камені бруку були м'якшими для нього, ніж серце матері. Батьки єдиним штурханом ноги викинули сина в життя, і він полетів то був галасливий, блідий, моторний, меткий, насмішкуватий хлопець з живим, але хворобливим обличчям. Він бігав скрізь, співав, грався, рився в рівчаках і сердився, коли його називали негідником. Він не мав ні притулку, ні хліба, ні огнища, не знав любові, але був веселий, бо був вільний. Коли ці маленькі істоти підростають, їх майже завжди розмалює жорно соціального устрою, але в дитинстві вони уникають його. Вони ще такі малі, що найменша дірочка рятує їх. Та хоч яка занедбана була ця дитина, а раз на два чи три місяці і вона казала Ану, піду до своєї мами. Тоді вона покидала бульвар, минала цирк, браму сен Мартен, спускалася на набережні, переходила через мости, діставалася перед мість, добиралася до сальпатрієра і підходила. Куди? А якраз до знайомого читачеві будинку з подвійним номером 50-52, до хатини Горбо. На той час будинок номер 50-52, звичайно порожній і вічно прикрашений об'явою Здаються кімнати, був, що трапляється нечасто, заселений кількома пожильцями, які це нерідко буває у Парижі, не мали абсолютно ніяких зв'язків один з одним. Всі вони належали до того убогого класу, який починається від найостаннішого дрібного буржуа, і сходить далі на самий низ суспільства, до цих двох істот, якими закінчується матеріальний бік цивілізації, до золотарів, що прибирають нечистоти, і ганчірників, що підбирають дрантя. Головна пожилиця часів Жана Вальжана вмерла, її заступила інша. В усьому подібна до неї. Не знаю, який філософ сказав старих жінок не бракує ніколи. Ця нова стара звалася Мадам Біргон, в житті її не було нічого відмінного, як нарахувати трьох династій папуг, що послідовно королювали в її душі. Найубогішою серед квартирантів будинку була родина, яка складалася з чотирьох осіб батька, матері. І двох досить дорослих уже дочок. Всі вони жили в одній кімнаті на горищі, в одній з комор, про які ми говорили раніше. На перший погляд, крім крайньої своєї убогості, родина ця не відрізнялася нічим особливим, наймаючи кімнату, батько називався Жондретом. Через деякий час, після свого переїзду, який запозичуючи пам'ятний вираз головної пожилиці. Надзвичайно скидався на переїзд порожнього місця. Жон Дред звернувся до цієї жінки, що, як і її попередниця, виконувала обов'язки швейцера і підмітала сходи. Слухайте, матінко, якщо хтось питатиме поляка чи італійця, а може іспанця, то це питають мене. Це й була родина веселого босоніжки. Приходячи туди, він знаходив там бідність, горе і що ще гірше. Жодної усмішки. Холод у каміні і холод в серцях. Коли він увіходив в кімнату, його питали Звідки ти? Він відповідав З вулиці. А коли він ішов знову, його питали Куди ти йдеш? Він відповідав На вулицю. Чого ж ти приходиш сюди? казала йому мати. Ця дитина жила без будь якої уваги до себе, як ті бліді рослини. Що виростають у льохах. Він не страждав від цього і ні на кого не сердився за це, він навіть не знав, якими повинні бути батько й матір, проте його мати любила своїх дочок. Ми забули сказати, що на тампільському бульварі цю дитину звали Гаврош. Чому називався він Гаврошем? Імовірно, тому, що його батько звався Жондретом. Урвати нитки, що в'яжуть з минулим, становить, здається, інстинктивну потребу деяких бідних родин. Кімната, яку займали Жандрети в будинку Горбо, була останньою в кінці коридору. Комірчину поруч займав один дуже бідний молодий чоловік, якого звали пан Маріус. Розповімо, хто такий був цей пан Маріус.